Кількість хворих на COVID-19, які були направлені на лікування до стаціонару, за липень збільшилась на 25%. А тих, хто потребував реанімаційних заходів – на 32%. В цілому ж пацієнтів з коронавірусом, котрих госпіталізують протягом тижня, за останні 3 місяці збільшилось в 3 рази. І це саме ті люди, які мають важкий або середньоважкий перебіг недуги. Тож у МОЗ закликають усіх дотримуватися правил інфекційної безпеки та карантин. Обмежень. Чому ми говоримо, що нас викликає велике занепокоєння, і чому ми б'ємо нас на такий спалах, що в нас є велика проблема, і чому ми закликаємо дотримуватися всіх наших правил, які встановлені Міністерством охорони здоров'я, всіх рекомендацій. Я вам наведу ще одну цифру. Якщо на середину травня, тобто це був тиждень з 18 по 24 травня, кількість госпіталізованих осіб з COVID-19 на країні складала 742 особи за тиждень. 742. То за минулий тиждень кількість госпіталізованих осіб складає 1991 особа. Майже 2000. COVID нікуди не подівся. Ви бачите, що він знаходиться в нас в країні, що він набирає обертів. Україну, між тим, поділили на зони – червону, помаранчеву, жовту і зелену – в залежності від епідситуації, від якої, зокрема, і буде залежати те, як саме розпочнеться новий навчальний рік. Бо заклади освіти не працюватимуть в тих регіонах, районах або містах, де буде встановлено червоний рівень небезпеки. Ми стоїмо на позиціях, що наші діти з 1 вересня повинні піти в школу. Звичайно, якщо це буде дозволяти і підситуація. Отже, діти повинні піти в школу, але навчання їх повинно бути максимально безпечним. Тому це питання лежить в компетенції, відповідно, керівників навчальних закладів з урахуванням своїх можливостей. Вони будуть виконувати ці рекомендації. І віднестися до цього, зазначають у МОЗ, слід з усією серйозністю. Адже не виключають, що восени буде черговий сплеск пандемії. І до COVID-19 додадуться ще й інші сезонні респіраторні інфекції та грип. Тож прогнози медиків поки не втішні. Назвати точну дату, коли буде подолано коронавірус, не беруться. Але вже припускають, що не раніше березня наступного року. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті.